Сьогодні у випуску напали на журналістку та мало не потрощили апаратури. Так відреагували жебраки на нашу знімальну групу. Ромське нащастя, у Львові цигани заполонили міські вулиці. Нічого не крали, забрали лише відходи. Кухарі пояснили, що ж несли з їдальні Яворівського полігону. Зараз Яворівський полігон перевіряє військова служба правопорядку. Без віз і клопотів зі Львова тепер можна дістатися до Ізраїлю. Літак зі Львова до Тель-Авіву і назад літатиме один раз на тиждень. Вітаю, ви дивитесь головні новини Львова. Аналізуємо події дня, що минає. Ромське нащастя, ви не дали їм гривні, будьте певні, в вашу спину вже полилися прокльони. Цигани щороку, щойно пригріє сонечко, групки завжди вагітних жінок вештаються від столика до столика, жебрають гроші і чіпляються до перехожих. Сьогодні наші журналісти спробували запитати, звідки вони і що тут роблять, натомість отримали стусани та побиту техніку. Зазвичай вони не місцеві, хату затопило, вп'яте вагітні. Жебракування, крадіжки та хуліганство – спосіб їхнього життя. У туристичному Львові закарпатські цигани – не принада. Якось неприємно взагалі, а більше всього, коли за столом так сидиш, відпочиваєш, хочеш поспілкуватися, попити спокійно пиво. Ну, відпочинку хочеться в Львові, а от таке, ну… Виникає бажання запитати, скільки років вона вже вагітна тут ходить. Циган у центрі міста на кожному кроці. Просять гроші, хамлять, інколи навіть застосовують кулаки. Тож циган боїться навіть темний лицар зоряних воїн – Дарт Вейдер. Зв'язуватися з циганами не є дуже просто. Це такі люди, з якими не варто зв'язуватися. Дарт Вейдер боїться циган? Ні, він не боїться, просто він не хоче з ними зв'язуватися. Втім, більшість ромських жебраків не агресивні, та ремесла свого соромляться і від камер ховаються. Мене не знімайте! А звідки ти? Розкажи, будь ласка. Циганки можуть вас облаяти та проклясти, але часто із тусанами не погребують. Ми спробували розпитати старшу жінку, звідки вона. Натомість нам пошкодили техніку, спробували штовхнути під трамвай та побили. Та відчепіться, побити себе! Чіпися! 14:23. Звичайно, коли я телефонувала в міліцію, я представилася, що я журналіст. Зараз ми побачимо, за скільки часу прийде патрульні і що вони нам на це скажуть. Допоки чекаємо правоохоронців, з'ясовуємо, циганка як попелюшка згубила гумовий капець. За 5 хвилин правоохоронці прибігли і влаштували справжню погоню. Що я тобі робила? А нас не заборонено знімати, розумієте? Ну вони самі знімають мене. Ви будете письмову заяву писати на дану громадянку. Так? Слідуємо галузки. Бачите, вона сама знімає мене, але я не хочу. Що вас правило? Але ви мене хапнули, дивіться, що вона мені з рукою зробила. Бачимо? Циганку затримали, відправили до райвідділку. Там з'ясували, звати жінку Єва. Мешкає вона у Львові на вулиці Конюшинній, в лісопосадці. Заяву на хуліганку написали, втім міліція виправдовується. Ми перші цього року, яким зашкодили роми. На сьогоднішній день не було звернень від громадян, що в такому чи такому районі знаходяться на території Галицького райвідділу, десь там якісь протиправні дії громадян ромської національності, які щось здійснюють таке, на що би мали ми вплинути, міліція. Центр міста патрулює щогодини, втім людей у формі львівські роми не дуже соромляться. Або не бояться. Ірина Папірник, Роман Маленький, головні новини Львова. Знепритомніли під час молебня. 26 школярів зомліли в актовому залі Ожидівської школи, коли там відбувалося богослужіння. Медики екстреної допомоги шпиталізували 6 дітей до Буської районної лікарні, а іншим надали першу медичну допомогу у місцевому фельдшерсько-акушерському пункті. Учнів обстежили і лікарі дійшли висновку, що це не харчове отруєння і не вірус, а тепловий удар. А все через задуху, запах квітів та свічок у маленькому приміщенні. Зараз школярі почуваються добре і їх відпустять додому. Діти мали ніби нудоту, головокружіння, і було таке, як симптом зомління, як обморочний стан. Але тиск був дітей високий, 130-140 був дітей, і чомусь тих дітей морозило. Казав хлопчик, що йому від того ікони йшов неприємний запах.
Геть радянське минуле. Львів повинен повністю позбутися пам'ятників комуністичного режиму. Так урадили депутати Львівської міської ради. Рішення про їх демонтаж підтримали 73 обранці. Щоправда, наразі символи нацистського та комуністичного режимів, які мають бути демонтовані, треба підрахувати. На виконання цієї ухвали виконавчі органи міської ради зобов'язані надати увесь перелік по місту. Усі трофеї планують передати у музей терору. Нагадаю, минулого тижня президент врешті підписав закон про декомунізацію. Виконати закон потрібно впродовж року, однак депутати вимагатимуть, щоб у Львові це зробили якнайшвидше. Ми маємо так званий пагорб слави, Марсове поле, пам'ятник Терешкові, як виявляється, і дуже багато інших тоталітарних символів. Шановне товариство, в місті Львові не повинно залишитися навіть корінця комуністичного режиму. Житлово-офісна споруда на місці гаражів. Змінити цільове призначення земельної ділянки, встромити в історичному арсеналі Львова нову будову наполегливо хочуть міські депутати. Вже навіть протягли дві ухвали. Та міський голова наклав на останню вето. Подолати його депутати сьогодні не наважилися через тиск громади. Ось ці гаражі на вулиці Котляревського і мають стати фундаментом майбутньої новобудови. Як прибудинкова територія стала приватною власністю, мешканці досі дивуються. Яким чином приватизував собі землю 33 метри? Як то було зроблено? Ну, для мене то дивно, я не є прокурор і не провіряючий орган, щоб сказати, ну, мені здається, що то має сумнівне походження. Більшість мешканців цього старого мікрорайону категорично проти сучасного будівництва. Тим більше серед зелених насаджень. Не втямлять, як можна зводити нову будову на схилі. Ми зібрали 176 підписів не тільки мешканців вулиці Котляревського, але і доєдналися Чупринки, що всі категорично проти любої забудови. Не робити дурниць і отямитися прийшли просити депутатів до сесійної зали люди, оскільки пляма забудови розростається і на інших адресах. Коли ми почали підтримувати 49-й номер, де теж планується будівництво з гаража одного, ми знали про існування цієї ухвали і про те, що вже Держархбудконтроль видав дозвіл на будівництво. На місці ймовірного будівництва був особисто міський голова, його позиція незмінна. На вулиці Котляревського жодного будівництва не може бути. А депутати замішані в цій справі, тому вони шукають варіанти, як викрутитися. Я завжди буду разом з мешканцями, будувати на Котляревського я не дам. Це моя принципова позиція. Відакуратуші вирішили створити спеціальну комісію, яка заслухає усі сторони конфлікту і оприлюднить результати. Тим часом у п'ятницю має відбутися суд щодо скасування однієї із двох ухвал міськради стосовно зміни цільового призначення земельної ділянки на Котляревського. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Взяли перерву. Апеляційний адміністративний суд переніс на два тижні слухання справи щодо скандального будівництва на Личаківській 259. Оскаржувати рішення Личаківського районного суду взялося управління архітектури департаменту містобудування. Суд першої інстанції постановив, управління має видати і визнати чинним містобудівні норми і обмеження для новобудови. Натомість позивачі стверджують, таких норм департамент містобудування взагалі не видавав. А усі дозвільні документи замовник будівництва, товариство з обмеженою відповідальністю, лідер «Моноліт» підробив. Нагадаю, зводити багатоповерхівку на Личаківській 259 почали ще влітку 2013 року. Хоча, як стверджують у мерії, жодних дозволів забудовники на це не мають, тому вимагають, аби самочинне будівництво знесли. На нашу думку, доводи апеляційної скарги є необґрунтованими і вважаємо, що апеляційна скарга має бути відхилена без задоволення. На думку управління архітектури, суд, постановивши рішення, яким зобов'язав видати і визнати чинними з 11.03.2013 року містобудівні умови і обмеження, перебрав на себе повноваження органу місцевого самоврядування. Оскільки орган місцевого самоврядування наділений повноважень щодо видачі таких містобудівних умов і обмежень.
З полігону для курей і свиней. Представники самооборони виклали в інтернет відео, як кухарки виносять їжу з Яворівського полігону. На ньому жіночки несуть мішки з макаронами і хлібом. Проте самі працівниці запевняють, не крали харчів у військових, а виносили з полігону відходи. Хотіли згодувати їх свійським тваринам. Далі Христина Шевченко. Пізній вечір четверо кухарок повернулись з полігону додому. Не з порожніми руками. Бачу, що хліб. Чекайте. Ви куди? Моя сумка. Ваша сумка? Мої вічні покажіть, речі. Покажіть. Мої... Це ваші. Ну, я не бачу, а це теж ваше? Ні, це не моє. Ваше? Ні. А чому? А чому ця ваша сумка лежала біля цих сумок? Активісти викликали міліцію, виклали відео в інтернет. Вони впевнені, кухарки поцупили харчі у солдат. А вони, до речі, готуються на полігоні до АТО. Та жіночки стверджують, брали їжу не для себе, а для того, щоб нагодувати курей. Ось вони, четверо героїнь вечірнього відео. Дві Марії, Надія і Галина відкрито кажуть, дійсно несли з полігону їжу. Та це були відходи. Хліб, куски хліба, відходи каша, макарон в кульочку був. Ми живемо в селі? Ну. Ми ж не в місті, ми все живемо в селі, все то ми віддаємо, нічого ми будемо викидати. Як ви думаєте, то ліпше викидати туди в яму, і хай потім жара. Жара, мухи, все сідають, чи ми забрати чи додому забрати і додому використати. Та нагодувати курей не вдалося. Ми виходимо з буса і хочемо забирати ті свої особисті речі, то все забрати. І тут ззаді, зненацька, нас на люди з камерою. Дуже налякалася, бо я просто в шоці була і не могла подумати, що тут таке може бути. Жінки – працівниці приватної фірми, яка має договір з полігоном на приготування їжі. Директор підприємства у чесності своїх працівниць не сумнівається. Ми провели внутрішню перевірку свою, зняли залишки продовольства, все на місці, кражі ніякої не було. А стосовно відходів, то їх можна забирати, ми це не забороняємо. А от Яворівська самооборона, яка відзняла жінок, коментарі журналістам не дає. Тож найправдивіший суддя – солдатський апетит. Ні, у нас буває, що лишається. А що не видно мені? Масло, тушенка, перловка, чай. А ви себе ситим відчуваєте? Так. Ще не зголодніли? Ні. А ходите щось ще докуповувати? Сигарети. Хліба є скільки хоч. Вони їдять три рази на день. Зранку, в обід і ввечері, не так, як в анекдоті, триразове харчування, що понеділок, середа, п'ятниця. І якісь проблеми, то треба в них ретельно розібратися. То буде працювати одна комісія, друга, стільки треба. Я перевіряю факт, чи дійсно було таке, що крали продукти. І дійсно, на полігон уже йде військова служба правопорядку з перевіркою. Обіцяють справедливе розслідування. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Зі Львова у місто, яке ніколи не спить. Відтепер дістатися ізраїльського Тель-Авіва можна з львівського аеропорту. У середу запрацював новий регулярний рейс з сполученням Львів-Тель-Авів. Вважають, новий напрямок буде популярним серед пасажирів, адже вже наступного тижня у нашому місті відкриють консульство Ізраїлю. Літаки ж зі Львова відлітатимуть щосереди о 17:40. Натомість із узбережжя Середземного моря до нашого міста о 10 вечора. Тривалість польоту 4 години, пасажирів перевозитимуть на сучасних літаках з двома класами обслуговування. Ціна квитка економ-класу обидва боки зі Львова від 6,5 тисяч гривень. Також вже невдовзі запрацюють нові авіарейси зі Львова до Рима, Болоньї, Мадрида та Одеси. Ми розраховуємо на завантаження рейсів більше 80% з частотою 2 рейси на тиждень. Нарешті ми маємо першу ознаку відкритого неба в аеропорту Данила Галицького. Правильно відповідаєш, гроші заробляєш. У смс-грі «Твоя тисяча», яку проводить Радіо Люкс ФМ, знайшовся перший володар джекпоту. Ним став 26-річний львів'янин Віктор Тесленко. Для участі в розіграші слід відправити смс-повідомлення і стати щасливчиком, якого обере комп'ютер. А тоді правильно відповісти на 10 запитань вікторини. За більш ніж 2 тижні акції Віктор – єдиний, хто до кінця впорався із завданнями. Тож тепер покладе до кишені 1000 люксових гривень. Здобути максимальний виграш слухачеві допомогли брови.
Яка анатомічна особливість, зображена на портреті Монолізи, була популярною, була модною у Флоренції власне в цей час. І це варіант відповідей. Були в нас високий лоб, це вищіплені, ну, відсутні брови, точніше, це косоокість і це чорні зуби. Ну і на 10-те запитання учасник Віктор відповів правильно, зокрема, відсутні брови. Були такі питання, що знав, були такі питання, що просто банально вгадав, були такі питання, що мої співробітниці підсказали. То приблизно, так собі 50 на 50, там прикидаю, що я можу купити, що не куплю, може відкладу, може десь лишу, може десь поїду, може щось куплю. Буде видно. У Львові влаштували флешмоб вишиванок. Відкрили його музиканти Львівської обласної філармонії музикою заради миру. Навіть попри дощ львів'яни вийшли підтримати патріотичну акцію. Музиканти сховались під живий щит. Далі дівчата на патріотичному дефіле продемонстрували, що вишиванка завжди модна. До свята долучились студенти, лікарі, водії трамваїв, теж одяглись святково. Чимало крамниць навіть робили знижки покупцям, які приходили у народному одязі. Ми свою вишиванку купляли. У нас така красунечка, ну покрутись. Їй дуже подобається. Правда, Марічка? Хочемо підтримати все українське, особливо зараз такий час, який у нас відбувається. Вона об'єднала митців, політиків та студентів. Україну охопив національний флешмоб. На роботу, прогулянку та навчання люди з різних областей виходять у народному одязі. Сьогодні українці відзначають День вишиванки. Віддавна з нею пов'язані різноманітні легенди та вірування. Існує понад 100 технік її виконання, а вишивальниці мовою символів намагались здобути прихильність долі. Тетяна Чев'юк навіть не уявляє, скільки сорочок вишила, каже, ними з легкістю можна було б прокласти дорогу. За основу бере автентичні техніки та стиль, а от узори розробляє сама. Тут використана техніка низинка. Мені дуже сподобався, я побачила такий цей трилисник, і на основі того трилисника от, зробила таку сорочку і таку суконочку жіночу. Всі майже сорочки вишиті являються оберегами. Тому що там вкладена енергія, енергетика вишивальниці, яка бажає добра тій людині, кому вона вишиває. Також майстриня програмує свою роботу, наповнюючи її різними символами. Зелений колір, блакитний – це спокій, це пробудження, оновлення, молодість. Чорний колір – це колір землі, пам'яті, зв'язку з іншим світом. Червоний колір – це найкращі почуття, найкращі побажання, які могли втілити от у вишиванці. В сорочках часто можна впізнати берегиню, змієподібні візерунки символізують мудрість. Маки несуть пам'ять роду та відлякують все погане. Ромб є знаком землі, а шестилисник – сонця. Як символ краси на жіночих сорочках часто вишивали калину, а чоловікам, аби додати мужності та сили, вишивали дубочки. Також, аби захистити коханого від ворогів, жінка обов'язково вкривала вишивкою груди та шию. Народне мистецтво вивчають і дизайнери одягу. Оксана Караванська ретельно досліджувала вишивку у різних регіонах. Тепер, каже, хоче відродити сорочку от кутюр, коли виріб створювали вручну. У своїх колекціях поєднує фрагменти старої та сучасної вишивки. Ну, власне, до речі, це якраз і та історія, де є використана ідея борщівки, але абсолютно сучасними технологіями вже. І це є так само, це вже буковинський рисунок, але він вишитий вручну, але вже об'ємним грубим і на такій тоненькій тканинці. Мотиви українського народного одягу використовують топ-дизайнери зі всього світу, а відомі актори та музиканти залюбки його носять. А водночас звертають увагу на українських майстрів. От, наприклад, це є вишивка – це також елемент української вишивки. І оця сукня, її обрала Джесіка Кларк також для червоної доріжки, для гала в Голлівуді. Вишиванка стає невід'ємною частиною нашого життя, як святкового, так і буденного. Можна знайти сорочки навіть з QR-кодами, а особливо популярними стають вишиванки із тризубами. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський, телеканал «Новин 24».
Восьмиметрову Богородицю намалював львівський художник у Станиці Луганській, крайній точці підконтрольній українцям. Художник, іконописець і реставратор Лев Скоп щойно повернувся зі сходу України. Упродовж кількох днів у Станиці Луганській львів'янин у компанії з місцевими та нашими військовими малював образ на простреленій стіні будинку культури. Свята Покрова Лева Скопа має 8 метрів і стала центром патріотизму, бо біля Богородиці вже влаштували проукраїнський фестиваль. Художник зізнається, малювати було досить лячно, бо доводилося творити під свист куль. Додому привіз гільзу від патрона, яким снайпер цілився у художника. Пан Скоп також розвіз свої ікони поміж бійцями. Взагалі все було дуже класно, якось так, ну, раді, по-перше, були, що я приїхав. Мало ікон я взяв, 4 ікони, але це, ну, але великі там пороздавали, але так вийшло, що треба більше взяти, бо там казарма, де ми були, ну, то поправимо. І це, ну, і всі були дуже задоволені, дуже хвалили. Ну, я то з 12-го дня десь до вечора того розпис той зробив, 8-метровий. 21 травня християни східної традиції відзначають свято Господнього Вознесіння – день, коли Бог забрав Ісуса Христа на небо. Празник належить до одного із 20 найбільших церковних свят. Воно припадає на 40-й день після Великодня. Це останній день, коли можна вітатися словами «Христос воскрес». 4 храми Львова святкують престольний праздник. У церквах відправили святкове богослужіння, після того відбулося освячення води. Сьогодні відзначають ще й день вишиванки, тому люди прийшли до церкви у вишитих сорочках. Сьогодні ми знаємо, що сьогодні є день вишиванки, так? Мабуть, також в тому щось є. Оце Вознесіння і наша рідна вишиванка – допомагає нам нашій українській душі вознестися до Бога. Ми також готуємо новини для інформаційного порталу «Західнет ТВ». Там ви можете їх побачити і почитати. Далі наші традиційні рубрики. Побачимося. Добре, коли є куди повертатися. Добре, коли є кому про нас потурбуватися. Житловий квартал «Добра оселя». Тут живе добро. Спробувати себе у ролі кельнера, щоб популяризувати цю професію, у Львові один на день відвідувачів ресторанів обслуговують власники цих закладів, співаки і навіть чиновники. Залиште вам меню, подивитися, щось поїсти? Ми вас їли в хлібі, суп, сир. Так, я тут новий офіціант, може ще не все знаю, але... Це чесна чеснокова зупа. За офіціанта нині сам власник. Відомий львівський ресторатор Марк Зархін. Сам колись починав за барною стійкою, зараз спробував кельнером. Бігати із тацею, каже, набагато важче, ніж сидіти і керувати. Керівник тільки щоки надуває, а люди тут працюють. Я працював барменом. Ага. Чесно кажучи, це було більше, ніж 30 років тому, давно вже. Багато вже забулося. Але це важка робота. Я пам'ятаю, в кінці дня вставати вже не міг. От нікуди не хотілося йти, хотілося трошки посидіти. Та якщо ресторатору ця професія близька, то для львівського діджея Тівана це перший досвід кельнерства. Смачно. Ласка. Готуватися до нової ролі, каже, не довелося, бо вибрав заклад, в який ходить сам. Я часто відвідувач, я тут буваю кілька разів на тиждень. Мені буде досить легко. По-перше, то, що я попробував майже всі страви, а по-друге, ну, знаю на пам'ять мені. День кельнера у Львові влаштовують вже вшосте. Організатори наполягають саме слово «кельнер», а найбільш відоме загалу «офіціант» історично притаманне нашому місту. Так персонал ресторацій називали за часів Австро-Угорщини, а самі кельнери були у дуже великій пошані. Дуже часто це були якісь дуже поважні старші пани, які ходили в фраках, яких знали там по імені там бургомістри і найбагатші люди, і до яких записували спеціально, не просто резервували столик в ресторані, а резервували столик там в пана Михайла чи в пана Едзе. Саме таких кельнерів, справжніх асів свого діла, хочуть бачити і у сучасних рестораціях, бо зараз ця професія більше асоціюється із підзаробітком для студентів. А допоки поважні кельнери давали майстер-класи спілкування з клієнтами, молоді змагалися у швидкісному обслуговуванні. Правда, замовлення вціліло не у всіх. Та ні, там що вода була, я просто тут вже на фініші вибігла. Ви клієнтам теж так несете страви замовлені? Дуже швидко ми виносимо клієнтам страву, чим поскорше.
Та на роботі, запевняють, страви так не розливають. Оксана Лабойко, Віталій Дорож, головні новини Львова. Львів на вихідні представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Понад 100 фільмів, 30% з яких – українські прем'єри. Таким обіцяє бути фестиваль короткометражних фільмів «Віз-Арт». У міжнародному конкурсі доробки режисерів з Нідерландів, Британії, Ірану, Тунісу, Лівану, Таїланду та інших країн змагатимуться за гран-прі та призи у номінаціях «Краща режисура», «Сценарій» та «Операторська робота». У національному ж конкурсі визначатимуть найкращу з 10 українських стрічок. Кличуть і на спеціальні кінопокази, майстер-класи та вечірки. Слоган фестивалю – причина майбутнього, тому що ми вважаємо, що незважаючи на ці всі події, пікети, які відбуваються, складну економічну та політичну ситуацію в країні, в країні культуру все одно потрібно підтримувати і потрібно робити такі проекти, як ми, тому що вони живлять людей, надихають людей, дають їм силу творити майбутнє. Знову стартує фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Це вже 34-й сезон. Цьогоріч класична музика втілюватиме заклик до миру. Звучатиме симфонічна сюїта Миколи Римського-Корсакова «Шахерезада». В її основі картини з арабської казки «Тисяча і одна ніч». Віолончеліст, якого знають Сполучені Штати та Німеччина, Еміль Ровнер, під супровід оркестру філармонії виконає симфонію-концерт Сергія Прокоф'єва. Програма дуже насичена. Я частково у цьому теж винен, у доброму розумінні, бо сам її запропонував, зокрема, симфонію-концерт Прокоф'єва. А в іншому концерті я граю на віолончелі, співаю і сам диригую. Вокально-хореографічний ансамбль «Сонечко» десь благодійний концерт у Палаці залізничників малеча від 3 до 16 років збере особливого глядача. Вони співатимуть та виводитимуть народні танці для переселенців та дітей бійців АТО. Хочуть подарувати їм трохи тепла. Трохи сонця, тому що це буде весняний сонячний концерт, трохи щастя, тому що будуть танцювати діти, а вони є щирі, вони є безпосередні і вони є щасливі. І ми хочемо, щоб ці люди були також, які будуть на концерті, були по-справжньому щасливі. Стіл не повинен дивувати. Стіл не зобов'язаний вражати. Стіл повинен залишатись просто столом. Потрібен стіл? Заїжджайте у торговий центр «Три слони». Спорт тримає мене в тонусі, а натхнення для занять дарує ProSport Store. Величезна палітра спортивних брендів у спортлайфі на Сихові та на Героїв УПА. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Шахтар зіграв останній поєдинок на арені Львів, принаймні у цьому сезоні. Матч заключного туру чемпіонату проти Карпат гірники проведуть у Києві. Селяві чи то до побачення нашому місту, донечани казали, кубковою дуеллю проти Дніпра. Дещо скандально, але Шахтар все ж вирвав потрібну нічию 1-1 та оформив путівку до фіналу. Та чомусь настрій у гірників був не дуже і святковим. Атмосферу довкола поєдинку відчув Віталій Кулачковський. Шахтар-Дніпро – матч із дуже гучною вивіскою. Так кого ж підтримає норовливий львівський вболівальник? До стартового свистка півгодини вболівальники поспішають на стадіон. Загалом їх збереться більше 15 тисяч. Немало, якщо не горло дертимуть, то бодай кулаки триматимуть за Дніпро. Точніше, за Мирона Маркевича. Він є звинник, ми його підтримуємо. Тренував металіст, ми вболівали за металіст. Ну, тепер трошки така ситуація сталася, що ми в болівання за Дніпро. Шахтар вже цілий час виграє, надоїв вже. Так, дійсно, я дуже вдячний львів'янам за таку підтримку і ми постараємося їх не підвести через тиждень. Більшість так званих кузьмічів із симпатіями не визначилися. Ми за український футбол болюємо. А от шарфік Шахтаря? Ну і що? Яка різниця? Тобто, сьогодні... А куртка Карпат? Що? За красивий футбол? Так, за футбол. За гарний футбол. За український футбол. Шахтар вигриз потрібний результат, але ейфорії від того у гірників не було. Вони зосередились на тому, що знову вдома грали, як на виїзді. На жаль, в українському футболі на перший план виходить політика, а не спорт. Схоже, до нас ставляться, як до команди з Донецька, у якого, вочевидь, конфлікт з Україною. Це видно на публіці. Дуже шкода, що львівська публіка нас так сприймає. Ми цього не заслужили. За рік у Львові гірники завоювали своїх уболівальників. Їхні домашні матчі збирають більше людей, ніж місцевих Карпат.
Ну, звичайно, ходимо, я Шахтар. Ну, якщо наша теж команда. Ліги чемпіонів виступає. На всі футбольні матчі з Шахтарями ходимо. Нема звичайно. Такого, що як Луческу каже, що у Львові не боліють за Шахтар. Нема такого. Всі боліють. Все рівно боліють за Шахтар. Ну, так, у Львові і за красивий є, футбол. Є таке, що у Львові і Закарпатті ніхто не боліє, ну, але хтось ходить, все рівно. Ну. Начебто переможне прощання гірників та Львова із гірким присмаком взаємної образи. Шахтарі увесь голос кричать, з радістю переїдуть з нашого міста. Що це? Емоції, шантаж чи реальна перспектива? Покаже час. Але як би там не було, і донечанам, і львів'янам є за що сказати одне одному дякую. Віталій Кулачковський, Олексій Шипковий. Головні новини Львова. Львівський десант відбуде до Баку. На перші європейські ігри, що у червні прийме Азербайджан, наш регіон делегує одразу 33 спортсмени. Загалом на цьому потужному форумі змагатиметься більше 6 тисяч учасників з усіх країн Старого світу. Честь України захищатимуть 2,5 сотні атлетів. Галичани себе показуватимуть у таких видах спорту, як водне поло, стрільба з лука, веслування, фехтування, художня гімнастика, дзюдо, карате, самбо, вільна боротьба та кульова стрільба. За крок до нагород у Львові завершується відкритий чемпіонат області із тенісу «Галичина Оупен». Старти зібрали юних майстрів і ракетки із 13 областей. Прибули навіть спортсмени зі Сходу, які цьогоріч є нечастими гостями змагань. Каріна Чад – перший номер львівської збірної у категорії до 12 років. Дівчина без особливих зусиль вийшла із групи і зараз в очікуванні півфіналу. Міркує, кого буде легше обіграти. Мені краще грати з Івашко, вона трохи, ну, в неї зручніший теніс, ніж в Микитин. Тому що Микитин більше пробиває, а Івашко накидає. Змагання відбувається уже 6-й рік поспіль. Однак лише вдруге – це відкрита першість області. Аби пробитися на п'єдестал, прибули понад 60 спортсменів. Хоча на кортах здебільшого дітлахи, боротьба тут серйозна. Найважчий був 3-й сет. Було багато переживань, хто виграє. І суперниця була незручна, тому що вона все доганяла, як я її не била. Я старалася і добилася все, що я хотіла. Дуже втомлена. Тенісисти змагаються в індивідуальному і у парному розрядах. За партнерів по команді – особлива відповідальність. Ну, якщо дружити спочатку з партнером, то, звичайно, вдасться порозумітися. Ну, досить легко виходить, тобто не покладатися на партнера. Найкращі тенісисти отримають не лише лаври переможців, а й рейтингові очки. 10-12-літні вони по другій категорії отримують очки за перемогу 30 очок, а вже по першій категорії за перемогу 60 очок. Тобто це вже два рази вище і престижніше. Фінальні матчі відбудуться уже у п'ятницю. Марічка Думач, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Ну а ми продовжуємо уважно стежити за найцікавішими змаганнями нашого міста, аби ви мали можливість знати і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Усіляких вам гараздів. Побачимось! Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Обирай навчання в кращих університетах Польщі. Реєстрація розпочата. Дізнайся більше у Міжнародному освітньому центрі за телефоном у Львові 245-52-12. «Екодім» – сучасні квартири в новобудовах Львова. Вартість квартир у гривні, без прихованих оплат, розтермінування платежів. Квартири у Львові. Компанія «Екодім» – 247-0007. Екодім.com.